Вітаю в прямому ефірі, Миколаївському ефірі Національної суспільної телерадіокомпанії України. Програма «Звіти наживо». Щомісяця сюди, у цю студію, приходять місцеві керівники або чиновники з різних напрямків і звітують про зроблене та розповідають про плани. Так само ми можемо поставити їм запитання. Зможете це зробити і ви, шановні глядачі, але трошки згодом. Отже, тема сьогоднішньої програми – міський бюджет. На жаль, Миколаїв не спромігся надати нам свого представника ані з депутатського корпусу, ані з виконавчої влади. Тому ми вдячні нашому сьогоднішньому звітуючому Віталій Луков, Вознесенський міський голова. Я вас вітаю. Добрий вечір. Крім мене, запитання до нашого гостя сьогодні будуть ставити експерти і гості. Тетяна Золотухіна, фінансовий експерт громадської організації «Фонд розвитку міста Миколаєва». Вітаю. Ігор Данилов, оглядач газети «Вечірній Миколаїв». Вітаю. Тетяна Лукаська, журналістка. Вже не вперше в нашій студії. Нашу програму можна дивитися, крім цифрового ефіру, також на наших сторінках у мережі Facebook, на YouTube, також слухати в ефірі Українського радіо «Миколаїв» 92 FM. Ми працюватимемо в ефірі вже трошки менше, ніж 52 хвилини. Дякую всім, хто з нами. Отже, сьогодні звітуватиме Віталій Дмитрович Луков. І перш ніж надати йому слово для звіту, пропонуємо візитівку. Будь ласка. Віталій Луков у 1993 році закінчив Вінницький державний педагогічний інститут за фахом фізика. У 2000 році – Вознесенський сільгосптехнікум, бухгалтерський облік. З 1993 року працює вчителем фізики Хмільницької загальноосвітньої школи номер 1. У 1995-98 роках – вчителем математики Вознесенської ЗОШ номер 7. У 1998-2002 роках – директором Вознесенської загальноосвітньої школи-інтернату «Обдарованість». У 2002-2003 роках – заступником директора з комерційних питань ТОВ «Вознесенська продовольча компанія». У 2003-2010 роках працює директором Вознесенської гімназії номер 1, директором Вознесенського коледжу Миколаївського державного аграрного університету. З листопада 2010 по червень 2013 – перший заступник Вознесенського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. З червня 2013 – Вознесенський міський голова. Все точно? Так, крім того, що тоді загальноосвітня школа-інтернат не мала назви «Обдарованість». О, бачите, значить… Пізніше перейменували. Отже, зараз у вас буде можливість вперше у цій програмі говорити те, що ви вважаєте за потрібне, а не відповідати на наші запитання. Протягом 5 хвилин я прошу вас розповісти про те, що зроблено для наповнення і ефективного виконання бюджету. Ну, напевно, що цього року, хоча він ще не закінчений. Але якщо якісь глобальні процеси розпочалися раніше, будь ласка, так само, я розумію, що це важливо. І що планується, але потім ще буде багато часу протягом програми. Отже, у вас є 5 хвилин для монологу. Будь ласка. Дуже дякую. Добрий вечір, студія. Добрий вечір, шановні земляки. Місто Вознесенськ є типовим невеличким містом. Таких міст десятки в Україні. Місто, яке не має великого монопідприємства з офіційною високою заробітною платою. Тому місто, бюджет міста повністю залежить від двох чинників. Перше – це ефективне використання того невеликого бюджету, який маємо. І друге – це максимальне сприяння малому бізнесу. І ще один є такий хід – це максимальне сприяння тому, щоб велика кількість державних установ, організацій розміщувалось в місті, оскільки там офіційна заробітна плата, відповідно, податки сплачуються в повному обсязі. Це такі основні джерела надходжень в містечка такого типу, як місто Вознесенськ. І тому, не маючи таких шалених надходжень, місто Вознесенськ вже історично шукає і дуже результативно знаходить кошти на стороні, за межами свого бюджету. Вже більше 10 років ми є активними учасниками величезної кількості грантів, програм, де можемо
за невеличкою свого співфінансування залучити в першу чергу на розвиток. Великі, це мільйони гривень на розвиток громади. Так склалося, що основна частка бюджету міст, малих таких міст, як Вознесенськ, це в основному міста, це бюджети утримання. Ну, ось, якщо на прикладі 2018 року, то близько 430 мільйонів – це бюджет, зведений бюджет міста Вознесенська. По пам'яті 111 мільйонів – це освіта, 68 мільйонів – наближено, я говорю – це охорона здоров'я, 177 мільйонів – це соціальний захист, близько 20 мільйонів – це управління містом, 5 мільйонів на спорт, 5 мільйонів на культуру. І на цьому бюджет міста Вознесенська закінчується. 1,5 мільйона гривень – це наш бюджет розвитку. І на наступний рік ми попередньо власний бюджет розвитку плануємо як 1,5 мільйона гривень. Це копійки, це практично ніщо. Саме тому ми намагаємося ці 1,5 мільйона гривень, які маємо стартові, використати не повноцінно на один якийсь об'єкт, а залучити кошти зі сторони за рахунок співфінансування декількох об'єктів, так як в цьому році близько 50 мільйонів гривень залучити додаткових коштів. Саме через це ми можемо якось існувати і розвиватися. Все інше, те, що нас чекає, це оптимізація наших видаткових статей. Це дуже непопулярні речі, але на основі децентралізації, в першу чергу фінансової децентралізації, кожна громада, якщо вона думає про майбутнє, повинна думати про дуже ефективне використання тих невеликих коштів, які є. Саме тому ми були одні з перших, хто і підтримали програмно-цільовий метод бюджетування, маємо певні успіхи в цьому, де кожна копійка має бути чітко, під чітким контролем з різних сторін, вона має підтверджена бути окремими програмами. І саме аналіз вже бюджетних програм і дає нам відповіді, де ми можемо якнайшвидше, якщо не здобути додаткові кошти, то принаймні ефективно використовувати ті кошти, які в нас є. Ось така загальна картина. Наступний рік у нас приблизно такий же самий. Єдине, що ми маємо позитивний наш результат цього року – це об'єднана громада, яка дає нам можливість знову ж таки залучати, отримати ще декілька джерел, додаткових джерел залучення додаткових коштів. Крім того, ми отримуємо досить великі і дуже перспективні території для міста, які фактично зараз, крім сільського господарства, більше ні під що не використовуються. Дуже багато там вільних територій при гарному управлінні, при ефективній роботі з інвесторами. Я думаю, що в нас є шанс залучити досить непоганий капітал на території нашої громади, оскільки географічно ми досить в гарному місці. Це центр області, перетин річкового, залізничного, автомобільного транспорту, двох державних доріг подібних. Ми маємо використати той момент, хоча для нас це буде складно, ремонт Варварівського мосту, але ми можемо, перенаправивши потоки, отримавши додаткові кошти, закінчую, від держави на утримання державних доріг, можемо і ще більше людей може знати про місто Вознесенськ. Хоча я повторюю, цей об'їзд Миколаєва для нас буде досить і небезпечним. Дякую. Я нагадую вам, шановні глядачі, що ви також можете долучитися до розмови за телефоном. Ну, код Миколаєва, якщо телефонуєте з району, я сподіваюся, що до нас дозвоняться сьогодні жителі Вознесенська. Код Миколаєва 0512, телефон студії 76-92-33, ви будете періодично бачити його на екранах. Тут у нас за сценарієм мав би йти проблемний сюжет, тобто сюжет про найбільшу проблему з конкретної теми. Складності у нас виникли, не знайшли ми якоїсь такої глобальної проблеми із наповненням бюджету Вознесенська. Ви жартували, так кажучи перед програмою, що головна проблема, що коштів не вистачає, так? Це, мабуть, проблема всіх міст. Я припущу, що можуть виникнути проблеми після створення ОТГ із центром у Вознесенську. Чи прораховано, що втратять, що отримають жителі Вознесенська після створення вашого ОТГ? Дякую. Ми на 19 рік будемо мати статус-кво, тобто не великого такого прориву фінансового, ні великої фінансової діри внаслідок цього не буде. Оскільки Новогригорівська сільська рада
досить самозабезпечена. Тобто вони вже зараз, і ми це бачимо під кінець фінансового року, коли ще ті кошти, які вони, якими вони можуть управляти, але ну, не повністю, міський голова зараз підписує фінансові документи Новогригорівської сільської ради, аж до нашого об'єднаного бюджету з початку фінансового року, це з вересня місяця. Я вже зараз бачу, як Новогригорівка за власні кошти і купляє комп'ютерний клас в школу, холодильники, інше обладнання. Тобто вони гроші мають навіть при тому оподаткуванні, яке є. Провівши певний аналіз, ми бачимо, що Новогригорівка на даному рівні без тих додаткових двох сонячних електростанцій, які вже плануються і де вже за одну починають сплачувати за землю. І щодо майбутнього ефективного, більш ефективного використання збереженої поливної системи комунальної, є одна з небагатьох в області, яка збереглася і дієва, але вона зараз поливає близько 15 гектарів землі. Тобто вона, звичайно, це не рентабельна поливна система, а загалом може поливати там більше сотні гектарів. Я думаю, що більше 200 гектарів. Тому, якщо ми будемо рухатись в цьому напрямку, це дуже перспективна, гарна річ для Вознесенська, для Вознесенської громади в цілому. Ми зараз вже не розділяємо жителів Новогригорівки, Ракової і жителів міста Вознесенська. Тому ніяких тут складностей не буде. Ми вже бачимо, що абсолютно спокійно пройде наше об'єднання. Перший рік – це рік планів, рік проєктів. Для Новогригорівки, Ракова – це, звичайно, в першу чергу, це будемо намагатися забезпечити ці села водою, тому що в них немає води зовсім, вона в них привозна. І крім школи і дитячого садка, де є скважина, де є очисні системи, але теж вода не дуже гарної якості. І, а людям потрібно воду дати. Це головне. Все інше, ці два села поряд з містом, вони забезпечені дорогою відповідною, тому тут немає таких складностей. Я думаю, що ми спробуємо, проаналізувавши ситуацію з сімейною ланкою, можливо, спробуємо на наступний рік попасти і в президентську програму щоб до будівництва сімейних амбулаторій на селі. Тому що там приблизно якраз біля 2000 населення, десь 1600-1700 населення, то це якраз на одного сімейного лікаря. Тому і тоді закриться практично всі питання. Ви говорите, що не бачите проблем на перший рік, тому що просто далі складно планувати? Чи тому, що щось може змінитися внаслідок виборів? Ну, розумієте, змінитися може багато. Ми очікуємо, що до 2020 року закінчиться процедура добровільності об'єднаних громад. На жаль, в Вознесенську залишилися села, які нікому не потрібні. І є таке відчуття, що ці села можуть приєднати до нас, вже нас не запитавши. І тоді навантаження, звичайно, і на організаційну роботу нашої громади великої, і на фінансову, і на планування взагалі бюджету. Ми можемо зараз напланувати щось одне, а через рік-два прийдеться кардинально змінювати наші плани. Тому так далеко заглядати не можна. Я чітко знаю, що наступний рік, найближчих два, ми великі зусилля будемо організаційні саме на цих два села, які повірили місту. Дякую, колеги. Є запитання? Будь ласка, Тетяна Лукаська. Віталій Дмитрович, не раз уже звучить тема дорог, в тому числі Вознесенської проблемності дорог на Ніколаївському уровні. Це касається і государственних, хоч вони не по два, але тим не менше проходять через Ніколаїв, і комунальних. Скільки було в цьому році на ремонт, скільки, можливо, ви вже знаєте, планується на ремонт, і як взагалі цю проблему вирішити, тим більше з майбутнім грузопотоком через вас із Варварівського моста? У нас дуже мало грошей на дороги. Результат минулого року – це 1 600 000 гривень. Це в тому числі і на грейдерування доріг, які не мають покриття твердого. Вознесенськ – таке місто цікаве. У нас багато доріг піщаних, піщано-ґрунтових. Вони не мають, не несуть за собою болота, пробачте за таке просте слово, але вони потребують мінімум два рази в рік якісного грейдерування, відводу води. І ремонт, поточний ремонт того асфальтного покриття, який є на вулицях міста. Попередній досвід показав, що ямковий ремонт невеличкими латками – це ремонт на один рік. Тому вже в цьому році ми зсипали зуби, вислуховуємо дуже багато нарікань, але намагаємось робити навіть поточний ремонт латками, такими великими, близько 100-200 тисяч гривень, як це дозволяє законодавство, щоб закривати подібними, ну, великими такими ділянками
дорогу і таким чином не повертатися туди вже декілька років на те місце. Це складно з нашим невеличким об'ємом фінансування. І ми так бачимо, що на наступний рік теж запланували не більше, десь 1 600 000 гривень. Дуже надіємось на те, що ми спланували бюджет на 2020 рік скромний і зможемо з доходів наших, надіємося, що ми будемо мати перевиконання близько 5% вже з першого кварталу, ті додаткові кошти будемо залучати на ремонт доріг. У нас є готових 3 проекти на новій вулиці, це на 3-му мікрорайоні вулиця Леонова, щоб розвантажити пасажиропотік, і там є дитячий садок. Це на Болгарці вулиця Овражна, російською мовою Ярова, де великий потік людей і дітей в школу. Але зараз один такий проєкт – це 6, 7, 8 мільйонів гривень. Для нас це дуже великі суми, і ми будемо шукати кошти, знову ж таки, через певні проєктні якісь речі. Ну і надіємось на так звану зону ризика, на кошти, які Кабінет міністрів виділяє нам з коштів, які до нього потрапляють з Енергоатома, через те, що ми проживаємо в так званій зоні ризику, 30-кілометровій зоні навколо відстані навколо біля Южноукраїнської атомної електростанції. Насправді коштів дійсно мало. Тут ще є один такий момент. Ми фактично місто утримує повністю вторинну ланку Вознесенської лікарні. Не дивлячись на те, що в сусідніх районах, таких як Веселинівський, Братський, Арбузинський, Доманівський, Єланський, немає пологових будинків, всі жінки, велика кількість жінок народжують саме в Вознесенську. За це не компенсує нам ніхто, ми отримуємо фактично пологовий будинок на велику частину області, не отримуючи ніякої компенсації від інших громад. Ми прорахували, що нам десь приблизно біля 2 мільйонів гривень мали б компенсувати інші громади, які обслуговуються в нашій лікарні. На жаль, ми цього не маємо, тому Вознесенськ в минулому році 14 мільйонів гривень, в цьому році заявка теж на 15 мільйонів гривень бюджету міста Вознесенська на утримання лікарні міста вторинної ланки. Але тут ми теж не стоїмо на місці. Ми могли б піти на принципи, там не вистачає і на заробітну плату дещо, і не вистачає, але це державна субвенція, і не вистачає, немає зовсім коштів державних відповідно до бюджетного кодексу теперішнього на утримання, на комуналку, на поточний ремонт і так далі. Все це за рахунок бюджету міста. Ми дякуємо вже невеличким громадам об'єднаним, таким як Бухська, як Прибужанівська, які все-таки нам допомагають частково, але цих коштів мало. Ми розраховуємо, що на наступний рік нам вдасться зробити дві речі. Перше, переконати все-таки сусідні громади, що вони мають за своїх людей дбати і фінансувати, співфінансувати нашу лікарню. Друге, ми завершимо тепломодернізацію лікарні, будемо мати серйозну економію в обігріві цих приміщень. І третє, ми плануємо з 1 липня війти в проєкт Міністерства охорони здоров'я щодо фінансування діагностування населення напряму через державний медичний фонд, так як зараз фінансується сімейна медицина. Сімейна медицина, сімейні лікарі Вознесенська отримують, на відміну, я знаю, від Миколаївських, вже 13-15 тисяч заробітну плату. І через те, що ми працюємо таким чином, зараз ми максимально насичуємо нашу лікарню діагностичним обладнанням, комп'ютерним обладнанням і програмою, відповідно, де будемо мати прямий зв'язок з державою і будемо отримувати кошти, досить немалі кошти на утримання лікарні. Пішов другий етап звітування. Щодо доріг, все ж таки, які є можливості залучити додаткові кошти саме на дороги? Адже якщо це буде компенсація за медичні послуги, навряд чи ці гроші на дороги? Тут, звичайно, це тільки на внутрішні дороги. Я говорю, можливо, ми ще 1-2 мільйони на внутрішні дороги наші знайдемо. Що стосується державних доріг, державної дороги по вулиці Київській та Болгарській, і також вулиця Одеська, вулиця Тимирязєва, тобто це
дорога Кривий Ріг – Одеса. Це дві перехресних державних дороги, які проходять через місто. Це основний наш, головний наш біль. Тому, на відміну від багатьох громад, ми ще в минулому році, навіть більше, як два роки тому, замовили дуже серйозний, цікавий проєкт безпеки руху, де ліцензована і дуже така поважна організація проєктна з Івано-Франківська провела нам моніторинг аварійності по державній дорозі. І ми маємо весь дуже серйозний, виважений аналіз аварійних ділянок і аварійності, і навіть є пропозиції, як цю аварійність зменшити. Це я ще не говорю про якість дорожнього покриття, тому що в першу чергу все-таки для нас важлива безпека. Транспорту дуже багато, швидкість дуже велика, інертність сучасних автомобілів, інерція дуже потужна, і зупинити їх важко. Для мене, в першу чергу, це безпека. Навіть не так ями, пробачте, на дорогах. Якщо їхати швидкістю до 40 км на годину, кожну яму можна об'їхати. Але другий етап, ми вже зараз провели переговори з цією фірмою, і ми будемо замовляти два проекти. Один проект з вартістю приблизною 20 тисяч гривень за кілометр. Це безпосередньо дорожнє полотно і містки безпеки. Це по державній дорозі. І другий проект – це 200 тисяч кілометр. Це найбільша складна ділянка. Це підйом після річки Мертвовод в сторону Миколаєва, де величезна кількість травмованих, величезна кількість аварій. Там дуже складний спуск, там немає ні тротуару, ні інших ніяких безпекових таких речей. Там 200 тисяч приблизно кілометр коштує тільки проєктна документація такої роботи. Після того, як ми в цьому році, в наступному році, пробачте, я дуже надіюсь, що ми ці кошти передбачимо, і до кінця зими, можливо, до середини весни, ми будемо мати проєкти з експертизою державною, ми їх передамо державним службам, які зобов'язані утримувати дані дороги. І вони повинні, будемо проводити переговори, повинні будуть провести ці якісні ремонти. Тому що місто не може, навіть якби мали кошти, нам дуже складно ремонтувати державні дороги відповідно до бюджетного кодексу. І ще одне, що місто повинно було зробити і робить вже в цьому місяці ось зараз, це заміна комунікацій під цією дорогою. Насправді, під всією державною дорогою практично від шкірзаводу і до річки Мертвовод йде два колектори каналізаційних основних діаметром 500 мм. Це те, що періодично може провалюватись. Останній ремонт там був більше 30 років тому. Тому ми в минулому році розпочали, замовили проєкт. Я дякую обласній адміністрації, вони нас підтримали, профінансували з обласного екологічного фонду ці роботи. Ми провели тендер, маємо підрядника, і зараз ці роботи проводяться. І після цього ми можемо вже активно від держави вимагати ремонт даної дороги. Робити в цьому році якісь піар-акції, перекривати дорогу, вимагати від держави, якщо ти не навів порядок під дорожнім полотном, я вважаю, що це нечесно і невірно. Краще ми рік зачекаємо, але зробимо дорогу якісно. Дякую. Ігор Данилов. Небольшой бюджет – это тоже бюджет. И как вы оцениваете ход бюджетного процесса каждый год в стенах городского совета? Как вам удается находить общий язык с депутатами? И какие советы вы можете дать мэрам других городов, чтобы диалог между мэром, городским головой и депутатами в этом вопросе проходил слажено? Дякую. В Вознесенську є дуже гарна традиція. Немає ніяких депутатських коштів, так званих. Тобто ми не спорошуємо бюджет за забаганками конкретних депутатів. В цьому році була така ініціатива від деяких депутатів, але дякую більшості, ми не дали можливість розпорошити бюджет на невеличкі там 50, 100, 200 тисяч кожному, і кожен там має вирішити. Це невірно. В таких малих бюджетах має бюджет бути консолідований, і кожен депутат має переконати інших, що саме на його дільниці, якщо він там хоче дуже допомогти, хоча місто це невеличке, і тут вся дільниця є, все місто є дільницею. Я думаю, що це один з таких чинників, який теж дисциплінує. Тобто, і ми відходимо, це невірно. Не можна купляти депутата якимись там депутатськими коштами, чи зацікавлювати. Пробачте, я мав на увазі зацікавити. Це перше. Друге, знову ж таки, зрілість Вознесенської громади
перебування в багатьох, дуже багатьох міжнародних проєктах, де вже дисциплінуються всі учасники цього процесу, в тому числі і депутати, які проходять, які слухають міжнародних експертів, які надають певні рекомендації. І коли тобі не міський голова, якого ти, можливо, там недолюблюєш, що в тебе інші є, ну, чи якісь є особисті, чи там політичні розбіжності з міським головою, але коли цю думку говорить ще якийсь експерт, людина, яка має досвід, ми дуже відкриті для різноманітних перевірок і реагуємо на це абсолютно спокійно, крім тих, де, можливо, ми бачимо, що якесь є ставлення таке особливо неприємне. Але це нас тільки дисциплінує. Тому будь-які перевірки, ми для будь-яких перевірок чи для будь-якого дослідження відкриті. А дослідження, якщо особливо воно є зроблене солідними фірмами, соціологічними і так далі, це найкращий аргумент для депутатів. Тому що наша думка – це особиста думка. Коли це є, ти залучаєш думку експертів, то тоді легше домовлятися. Тетяна Золотухіна, я тільки маленький вступ зроблю. Дуже доречно так сталося, що зовсім нещодавно Фонд розвитку міста Миколаєва разом з іншими громадськими організаціями провів дослідження ступеню ефективності міських бюджетів по 4 областях – Миколаївська, Херсонська, Дніпропетровська і Луганська. Так? І в тому числі Вознесенськ був досліджений, і непогано так виявилося, що у вас справи. Ну, Тетяна, більше скажи, будь ласка. Тогда небольшой комментарий, да? Так. Да, действительно, мы исследовали 16 громад 4 областей Юго-Востока Украины на предмет целостности соблюдения законодательства по внедрению программы целевого метода. И действительно, среди 16 громад, 2 громады Николаевской области вышли вдвоем на первое место, потому что разница между ними была порядка 1 балла, и экспертная группа посчитала это погрешностью подсчета, не более того. Это городской бюджет города Вознесенска и Баштанская городская ОТГ, местный бюджет. На первом этапе мы отследили доброчестность или целостность, а вот на втором этапе мы отследили эффективность вытрачания бюджетных коштов по отчетам о выполнении паспортов бюджетных программ. И вот здесь картина немножко неприглядная. Ну, скажем так, целостность проведения ПЦМ в Вознесенске одна из самых высоких. Действительно, бюджет открытый. Любая информация есть на сайте, правда, один комментарий. Законодательство требует ее размещать в машиночитном формате, а она размещена в каком угодно формате, только не машиночитываемом. А второе, по состоянию результатов, которые отражены в отчетах о выполнении бюджетных программ, у меня к вам, господин мэр, несколько вопросов. Первое. Внедрение программно-целевого метода «Целостность» предполагает оценку эффективности и принятие решений по результатам оценки эффективности. Мы проследили, сделали оценку эффективности бюджетных программ, и вот у меня вопрос, ну, первый вопрос, потом будут остальные. Отслеживаете ли вы каким-то образом, возможно, есть какой-то механизм, возможно, депутатская группа, возможно, какая-то независимая какая-то институция, достоверность показателей паспорту, отчетов о выполнении паспортов бюджетных программ? Ну, цільового такого ні методу, ні дій не проводимо, я маю це визнати. В нас є таке поняття, як звіт про бюджет щорічний, і є періодичний аналіз фінансового управління, воно у нас досить скрупульозне, щодо оцінки якості і результативності програм. Я вам назву. Тут є певні моменти, які ми повинні теж враховувати. Ми сьогодні рішенням виконкому змінювали в програмі, змінювали вартість, там, наприклад, комп'ютерного томографа. Оскільки по планах у нас була одна вартість, внаслідок тендерних торгів ми отримали меншу вартість, і управління фінансів просить, давайте зменшимо в програмі, бо в нас тоді буде якість виконання, ну, результативність виконання не чітка. Тобто є чисто математичні речі, які не завжди підтверджуються якоюсь логічністю. Хоча я згоден з вами, такий аналіз потрібно робити, тому що це далі дає можливість, проаналізувавши реально і стан, будувати відповідні плани.
Через те, що ми вже не перший рік якраз в програмно-цільовому методі, ми в цьому році ризикнули. І в нас були підстави, аналіз діяльності. Ми в цьому році ризикнули і оптимізували, можна так сказати, два навчальних заклади, навчально-виховних. Ну, один оптимізували шляхом закриття, це дитячий садок. Це не оптимізація, це закриття, тому що ми, провівши аналіз, побачили, які ми затрати вкладаємо в цей дитячий садок, а якості надання послуг там не покращуються, а стають на низькому рівні стабільно, тому що це не пристосоване приміщення, центр міста, без території і так далі, тому подібне. І ми цей садок ліквідували, створивши в іншому місці дуже якісні умови для дітей дошкільного віку. На базі школи, яка недозаповнена, відповідно, там є приміщення, які опалюються даремно. І зараз ми там вже на виході, я думаю, що на початок наступного року маємо мати дуже якісний дитячий садок. І друге – це оптимізація, це злиття двох навчальних закладів, початкової школи і гімназії так званої. Тому що, чому я сказав так зване, тому що відповідно до закону про освіту зараз гімназія – це дев'ятирічка. І трошки змінилися речі. І ми об'єднали, оскільки в нас в одному дворі було два директори, два завгоспи, два секретарі, два бухгалтери. Це на одну їдальню, на один двір і на один спортивний зал. Зараз ми маємо один такий варіант. Зекономили тільки в цьому році більше 300, близько 400 тисяч гривень. Верніше, не в цьому році, а це по цінах цього року. Це буде економія близько 400 тисяч гривень. І ми зараз в гімназії закінчуємо просто прекрасні умови, побутові, гігієнічні умови створили для дівчаток вже, для хлопців закінчуємо. Це якраз тих самих 400 тисяч гривень. Тобто перенаправлення коштів з утримання на розвиток, можна так сказати, якщо брати окремий об'єкт. Я почему спрашиваю именно о достоверности показателей именно отчетов о выполнении бюджетных программ, потому что данные отчетов, достоверность данных, вернее ее недостоверность, влечет за собой санкции в виде приостановления финансирования бюджетных программ. Это у нас постанова Кабмина еще 2011 года. И вот согласно вашим отчетам, ну отчетам не вашим, о выполнении паспортов бюджетных программ, именно в галузи стационары. Получается, в городе Вознесенске в 2017 году, согласно вашим отчетам, вашего Горздрава, треть города Вознесенска лежала в больнице. 28,7%. Что-то здесь мало верится. Стоимость лечения одного больного очень низкая. Если в Николаеве это где-то 3200-3300, Херсон порядка 3800, то в Вознесенске это 531 гривна. Мало того, что Вознесенский лечат очень дешево, еще и лечат, согласно тем же отчетам, очень быстро, потому что средняя тривалість перебывания одного хворого в лекарне тоже самая низкая. Поэтому у меня вопрос, это действительно так или это недостоверность данных? И второй вопрос, почему я коснулась. Не смущает ли вас диспропорция в оплате труда выконавчих органов именно внутри выконкома? Диспропорция, допустим, архивный отдел и выконком, как два органа, составляет 30% или 35% в пользу архивного отдела. Средняя зарплата, так? Нет, нет, нет. Это витрати на утримання одної посадової особи именно цього виконавчого органу. То есть виконком, по ідеї, там мер, заммера, там зарплати більші, должны тянуть більшу цифру. Однако витрати на посадову особу именно виконкому что-то 108 или что-то такое тысяч, если мне не изменяет память. А от витрати на утримання зарплата, ЄСВ, энергоносители, носители командировки, связь, если есть, архивного отдела одного работника 153 тысячи. 108 тысяч и 153. Выконком должен быть 153. Получается, что-то не то. Вы зацепили таке болюче питання. Я супер, що ви це знайшли. У мене, можливо, буде ще один аргумент. Я вже п'ятий рік намагаюся архівний відділ приєднати до виконкому. П'ятий рік. І мені це не вдається. Кожен раз і юридичний відділ мій, заступники, працівники самого архівного відділу доводять, що це юридична особа повинна бути, а за нашим таким кодексом, якщо юридична особа, то має бути бухгалтер обов'язково, який веде цю юридичну особу там з трьох осіб. Це з фінансової точки зору, так жорстко, ви праві, абсолютно.
А от з виконання функцій даного відділу, вони дають довідки, які пов'язані з розрахунком там пенсійного забезпечення, тому що там архів трудовий, це в основному трудовий архів. І, на жаль, і плюс там коштує дорого охорона. Там є ще підключення до охорони, державної охорони, до пульту. Це теж певне накладання. Якщо на одне діло охорона на весь наш ЦНАП розкидається, там, де працює, там, по-моєму, близько 15 осіб. І друге діло, пульт охорони на 3 осіб. І воно це все, звичайно, накладається. Плюс опалення і так далі, тому подібне. Окремо стоячі приміщення. Я з вами згоден, шукаємо варіант. Поки що, на жаль, тут є нестиковка двох речей. Тобто законодавство, яке регулює діяльність архівного відділу і законодавство, яке регулює бюджетну діяльність, і здоровий глузд, скажімо так, тобто аналіз фінансовий. Ми працюємо над цим, повірте, зараз в нас йде тенденція, те саме з архітектурним відділом. На 3 особи був ще бухгалтер. І ми його плануємо, ми почали процес його приєднання. Зараз я вже маю приписи, поки що усні, але я знаю, що йде письмовий припис від Державної архітектурно-будівельної інспекції, яка буде заперечувати проти злиття архітектурного відділу і виконкому, оскільки архітектор має дуже багато юридичних прав і відповідно до законодавства про містобудівну діяльність, містобудівного законодавства всього комплексно, це має бути окрема юридична особа. На жаль, тут є певні такі нюанси, які нам потрібно буде або переломувати, пробачте, тому що ми не скорочуємо людину, ми навпаки, в зв'язку з об'єднанням громади, нам потрібен технічний працівник в архітектуру. Тобто не бухгалтер, який веде трьох колектив із 3 працівників, а архітектор, який до території якого додається ще Новогригорівка і Раково. Ми процес цей розпочали, але, на жаль, є інші закони, які нам це або гальмують, або не дозволяють. Тому в кожному цьому моменті є певні нюанси. За архівний відділ ми з вами однодумці повністю. Але, на жаль, я не можу поки що знайти юридичного шляху, як це зробити. Одне запитання, будь ласка. Да, одно запитання. І у мене такої, саме больна моя тема, звісно, жилищно-комунальне хозяйство. Законодательство требует при выделении финансовой поддержки коммунальным предприятиям, будь то дотации, будь то внески до статутного капитала или еще любые трансферты, в бюджетной, соответствующей бюджетной программе должен быть такой показатель. Результат финансовой деятельности на начало и конец года. И вот уже который год я пытаюсь увидеть в звитах про выполнение паспорта именно этой программы поддержка коммунальных предприятий, вот этот показатель эффективности. Почему он не вносится? Его не надо рассчитывать, оно берется просто с финансовой отчетности этого предприятия. Ну, справа в том, что я не знаю, вы до меня с этим не зверталися, А повірте, абсолютно відкрита інформація, вже близько 5 років ми ніяких фінансових, виключно фінансових речей на допомогу комунальним підприємствам не надаємо. Ми тільки купляємо або техніку, або проводимо ремонти. Раніше, я знаю точно, коли було штучне стримування тарифів, політично не обґрунтоване, економічно безглузде, то я знаю, що міська влада, громада міста субсидувала комунальні підприємства, водоканал, санітарну очистку міста, КП «Єдність» колишній, ЖЕК і так далі. Зараз ми взагалі закрили цю тему. Мало того, ми ліквідували 3 комунальних підприємства, які були збиткові. Це типографія, це архітектурно-будівельне планувальне бюро, це земельно-кадастрове бюро, тому що цим повинен займатися бізнес. Там немає, бізнес сам себе не бере. Ці підприємства були збиткові, постійно їм надавали якусь фінансову підтримку. Ми це закрили. Водоканалі дуже болючі, але прийнятий економічно обґрунтований тариф високий. Але ми один з небагатьох водоканалів, який не маємо ніяких боргів ні перед ким. І мало того, маємо розвиток. І зараз залучили 12 мільйонів гривень на капітальний розвиток. І санітарна чистка міста – це те підприємство, якому ми купляємо виключно техніку і замовляємо роботи. Все. Тобто в нас немає вливань фінансових окремо на підтримку, для того, щоб вони там заплатили податки, пенсійний фонд і так далі. Це я вам гарантую, в нас таких от давно, вже близько 5 років ми цих речей так не граємось. Ринок, економіка – це найчесніший суддя.
Хоча політично це інколи боляче, повірте. Будь ласка, Тетяна. Виталий Дмитрович, тут от читатели уже, которые нас смотрят, прилетел вопрос по поводу детского приюта, который является коммунальным на территории Вознесенска, но финансируется областью, и спрашивают, может ли финансировать или софинансировать город, так как, например, на примере Южноукраинска. Там склалась така цікава дійсно ситуація. Ми 2-4 роки тому купляли котли туди, передавали, встановлювали газові котли, допомагали. Але відповідно до договору про передачу майна і про на управління обласною радою, фінансування обласною радою, там записано чітко, що всі витрати на утримання несе обласна область, обласний бюджет, оскільки це заклад обласного бюджету. Там єдине, що я знаю, просто що в багатьох декількох містах не передали майно також області, в нас є договір оренди за 1 гривню. Тобто це майно залишається нібито міста, але утримання повністю відповідно до договору, це той, хто його орендує. Складно місту утримувати такі соціальні об'єкти. Повірте, ми маємо ще і для дітей з фізичними особливостями такий заклад, і ми надаємо там послуги для сусідніх громад, платні, до речі. Але в нас багато таких соціальних об'єктів, ми просто не зможемо. Ви бачите, наскільки в нас складний, непростий бюджет, і люди хочуть ходити по рівних, їздити по рівних дорогах і тротуарах. Ми, нам складно. Я хочу запропонувати відеосюжет. Він в цілому створений на матеріалах, які ми відзняли ще минулого року. Якщо відео десь застаріло, Віталій Дмитрович прокоментує, але інформація, я сподіваюся, актуальна, тож, будь ласка. Це місто часто опинялося в центрі уваги завдяки досягненням у різних галузях економіки і сферах суспільного життя. Найпотужніше підприємство легкої промисловості, передовий досвід в енергозбереженні, прообраз медичного страхування у вигляді лікарняної каси. Звісно, йдеться про Вознесенськ. Районний центр на Миколаївщині – місто обласного підпорядкування. Офіційний рік заснування – 1795. Населення – 35,5 тисяч осіб. Крупний транспортний центр. Серед перших в Україні і на Миколаївщині місто стало постійним учасником міжнародних конкурсів з розіграшу грантів, спрямованих на місцевий розвиток. Ця робота давно стала системною, оскільки дозволяє залучити значні кошти на реалізацію конкретних проєктів. І займаються цією роботою як структурні підрозділи міської влади, так і громадські організації. Але залучення грантів – це лише одне з джерел фінансування для місцевого розвитку. Основа добробуту будь-якого міста – наповнення бюджету і недопущення втрат. Про надходження коштів до міської скарбниці дбають, заохочуючи бізнес до роботи саме у Вознесенську. Створюють те, що називається привабливим інвестиційним кліматом. Крім збереження існуючих та пошуку нових джерел наповнення бюджету, надзвичайно важливо мінімізувати втрати коштів та інших ресурсів. Енергозбереження, утеплення, модернізація всіх муніципальних об'єктів. До цієї справи у Вознесенську підходять дуже серйозно. Ось, наприклад, спортивний комплекс, що складається з басейну та низки спеціалізованих залів, тренажерного для занять греко-римською боротьбою. Будівля величенька, і для її опалення, для забезпечення циркуляції чистої води у басейні, необхідна чітка система. І вона є. Наприклад, для підігріву води та опалення застосовуються різні джерела енергії. Більш дешева електрична вночі та газова вдень. Паралельно використовуються теплові насоси, на даху встановлені сонячні батареї. Навіть от зараз ми плануємо злив води, то зараз його плануємо злити так, щоб зекономити 12 тисяч гривень, ну, навіть на зливі води. Ну, тобто шукаємо варіанти, як зекономити. Зав спорудою Юрій Васильович. Він придумав воду з душових, яка йде збирати, фільтрувати і таким чином поливати газони, які, он, ви бачите, в прекрасному зараз стані до сих пір знаходяться. І от за 4 місяці 800 тонн води зекономили чисто на цій фільтрації води. Не менш важливим є захист інтересів містян у сфері пасажирських перевезень та медичних послуг. Як не дивно, ці два напрямки поєдналися і зробило це введення картки Вознесенця. Найбільш справедливого судді, як економіка, я не знаю. Це якраз та річ, яка
відкидає всю демагогію, відкидає всі там якісь популістичні, популістські заяви, політичні всякі забаганки непотрібні. Економіка тут ставиться на свої місця. Ми знаємо, що статистика в медицині – це саме таке болюче місце, тому що записати, скільки було пацієнтів у лікаря від руки – це все неправдива статистика. Тому ми вводимо електронну карту пацієнта, вона персональна, вона із штрих-кодом, вона щитується через сканер. Тобто поки пацієнт не прийде до лікаря або в відповідне відділення і не вважає, що я тут, я дозволяю обробляти свою персональну інформацію, і я за цією послугою повернувся, лікарю або в це відділення не зарахується ця послуга. Такого немає більше ніде. У нас ще одне запитання є від нашого експерта. Так, будь ласка, Тетяна. У мене такий вопрос. Я знаю, що в прошлом году, в начале прошлого года, закончился аудит Державної фінансової інспекції, зараз це аудиторська служба бюджету міста Вознесенська. І одною з рекомендацій було прийняти міри к поповненню бюджету, а іменно аудиторская служба обнаружила ситуацию использования коммунального имущества без оформления договоров, использования земли без оформления соответствующих документов, что привело к недопоступлению по расчетам той же ДФИ, а недопоступлением в бюджет порядка 8 миллионов. И была выдвинута соответствующая рекомендация по поводу, выведения на свет хозяев этих помещений и земли. Как сейчас обстоят дела именно с выполнением этой рекомендации? З використанням комунального майна не було такого. Не знаю, я перше чую. А от з використанням землі міста, дійсно, це серйозна проблема. І це той недолік, який ми маємо, я в цьому переконаний, в недолугості нашого законодавства. Тому що, на жаль, є можливість підприємцям не показувати свої податкові зобов'язання щодо використання земельної ділянки, де фіскальна служба не бачить цих боргів, відповідно, цих боргів немає. Ми звертаємось щоквартально, подаємо список всіх потенційних боржників, тобто тих підприємців або фізичних осіб, які використовують землю міста і не сплачують, не заключили з нами договора. На жаль, реакції ми не маємо жодної. Практично, ми звертаємо, зараз йде судовий процес з компанією ДЕП, це славнозвісних чи горезвісних 33 квадратних метри, які законно виграли конкурс по праву оренди земельної ділянки, платили до тих пір, поки будували, коли був коефіцієнт будівництва. Після того, як збудували, перестали платити навіть по коефіцієнту будівництва. Після того, як ввели в експлуатацію, перепродали інші свої з тої самої юридичної адреси компанії. І таким чином постійно ховаються від міста, від громади. Все, що я можу робити, це я повідомляю в газеті публічно, що я не купую в тому магазині і чому. Але агітувати якісь інші речі я не можу, повірте, я посадова особа, це досить складно. Що стосується використання незаконного бізнесу по газових заправках, то, на жаль, після звернень до наших правоохоронних структур я був змушений особисто своїм заступником, головним архітектором, собою особисто закривати цих дві заправочні станції незаконні. Ми їх закрили, вони не працюють на території міста. Тільки після того, як було це все публічно через Фейсбук, при підтримці, до речі, голови облдержадміністрації, такий психологічний більше, але ця підтримка дуже важлива в сучасний час, ми ці станції, газові заправки закрили. Тобто не дали можливості їм працювати. Що стосується земельних питань, це дуже не виписана така процедура. На жаль, до тих пір, поки власник не планує щось зробити з майном, яке перебуває на цій земельній ділянці, до тих пір ми фактично як держава, як місцеве самоврядування безсилі щодо того, щоб примусити його укласти ці договори. А якщо договорів немає, фіскальна служба не бачить. Тобто немає процесу такого регулювання. Я був би щасливий, якби списуючи законодавство або підглядаючи законодавство прогресивних країн, наші законотворці побачили, як місцеві податки збираються на ті самі Польщі. Місцеві податки управляються, адмініструються місцевою владою. Це той, хто найбільше зацікавлений. Там є так званий коморник,
який має права державного виконавчої служби нашої. І йому ніхто не має права не відкрити двері, не пустити, не надати всю документацію. І місцеві податки адмініструє громада сама. Тоді є надходження, і тоді нам вистачило б коштів. Я так приблизно розумію, що близько 40% бюджету ми не добираємо. І останній вопрос, извините. Плануєте ли ви представити проєкт бюджету 2019 року перед общественностью города Вознесенска? Сьогодні проект бюджету на 19-й рік оприлюднений в інтернеті, проект бюджету міста Вознесенська на 19-й рік. Під час, це вже опублікування, це вже, скажімо так, є така, і ми сьогодні прийняли положення про громадський бюджет в місті Вознесенська. Я не зовсім точно сформулювала, я мала в виду публічне представлення в виді, можливо, бюджетних слушань. Я думаю, що під час звіту по бюджету 2018 року, який буде в грудні, буде підготовлений, скоріше всього, ми так, як правило, робимо і план бюджет на 2019 рік. Але я вам скажу з досвіду, як би це не виглядало зараз, не зовсім, можливо, серйозно з мого боку, але прийдуть туди ті, кого я позову. На жаль, нас не ходять люди, ми намагаємось достукатись до них, але мені дуже неприємно те, що людей це, на жаль, не цікавить. Ми готові показувати це все, у нас є ці матеріали, вони будуть підготовлені, але, як правило, приходять бюджетники на звіт. Дякую, пане міський голову, дякую, колеги, дякую всім, хто був з нами. Це були звіти наживо, йшлося про міський бюджет Вознесенська. Ви можете дивитися нас у цифровому ефірі Миколаївської філії Суспільного, на сторінках телеканалу Миколаїв на Фейсбук та в Ютубі, а також на українському радіо Миколаїв 92 FM. Дякую всім, хто був з нами. Побачимось у ефірі.